розказати тобі історію? А ну, розкажи. Колись я йду по Хрещатику, я тільки, ну, переїхала в центр, і така беру собак і думаю, клас, я йду по Хрещатику вперше своїми ніжками, зі своїми класними суперпесиками. Зупиняються дівчата і кажуть, будь ласка, можна з вами сфоткатись? І я кажу, так, звичайно. Фоткаються і каже, блін, я ніколи в житті не думала, що отак можна зустріти Машу Єфросінівну. Доросла дівчатка. Маш, привіт.